Ще рік тому у Кремлі заявляли, що здатні тримати під контролем власну економіку. Долар, як звісно, скукожується, рубль укріпляється. А вже сьогодні роблять вигляд, що не розуміють, чому все пішло шкараберть. Об'ясніть, пожалуйста, раніше, що происходит. Як рубль перетворився на одну з найслабших валют у світі. Ну що случилось вдруг неожиданно, що треба було вдруг курсу вискочити? І як Росія намагається імітувати економічне благополуччя через пропаганду. З'ясуємо далі. Курс долара на московской бирже превысил отметку в 100 рублей. Доллар на московской бирже преодолел отметку в 101 рубль. Этот показатель американская валюта преодолела впервые за полтора года. З таких новин розпочався для росіян цей тиждень. Неочікувано для багатьох долар перетнув психологічну межу у 100 рублів. Це дозволило Росії посісти почесне третє місце у рейтингу найслабших валют у світі. Поруч з аргентинським песо і турецькою лірою. Рубль з початку року впав у ціні до долара більш ніж на чверть. Основна причина цьому – війна і санкції, які запровадили проти Росії. І через те, що санкції працюють, доходи Росії від нафти і газу вже суттєво знизились, навіть в порівнянні з січнем цього року. І наразі торгівельний баланс Росії не дає їм значний профіцит, як завжди все звикли. Тобто в них експорт вже не перевищує суттєво імпорт. Це перша частина. А друга частина – це відток капіталу. Хоча напередодні Центробанку і вдалося частково стабілізувати курс шляхом збільшення облікової ставки, та це зможе стримати рубль від подальшого падіння лише на короткий строк. І 100 рублів за долар – не межа. Об'єктивна економічна ситуація буде продовжувати впливати, і оце вплив призведе до того, що десь приблизно через місяць, це середина вересня, у нас почнеться знову ж таки процес девальвації. Я думаю, в кінці року ми побачимо і 110 рублів за долар, тому що причини є об'єктивними. Валюти надходить мало, виходить багато. Це поступовий процес. Він не продовжиться надалі, обмежуючи доступні ресурси росіян для ведення війни, але певну кількість ресурсів, певний рівень економіки на достатньо не низькому рівні в них залишиться. А як пояснювала девальвацію російська пропаганда? Спершу перекидали відповідальність на некомпетентну фінансову політику Центробанку у притаманному ростебе стилі. Як на мене, найбурхливішою була реакція Соловйова. Какого хрена курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется, что самые слабые, одна из трех самых слабых валют у нас рубль. А останні кілька днів росіян заспокоюють вустами чиновників. От, наприклад, глава уряду РФ Мішустін розповідав про найпотужнішу у світі російську економіку. Вона адаптувалась к текущим визовам, показує достатньо устойчивий рост, що особо значимо з опори на внутрішній спрос. А дехто і взагалі стверджував, росіяни зустріли падіння рубля як свято. З огляду більшості населення начхати на співвідношення. На обличчях людей усмішки і немає ніякого стресу. Мабуть, посмішки – це вже нервова реакція, особливо на тлі інфляції, яка, за даними російського уряду, у першому півріччі трималася на рівні 4%. Скільки ж було насправді, росіяни оцінили власним гаманцем. У мережі можна знайти чимало думок громадян країни-агресорки про економічну ситуацію в РФ. І, як не дивно, переважна більшість станом речей незадоволена. Але цього на Ростебе вже ж не покажуть. Ціни ростуть неймовірно. Я би взагалі не хотів розсуждати на цю тему. По поводу нашего правительства. Мы привыкли, что все время тяжело. И поэтому тяжело и тяжело. Откладывать ничего не получается. Коммуналку заплатили и по почте купили. Все. Статистика сама по себе, мы сами по себе. Инфляция будет. Тому що, ну, максимум вони нормалізують там, як на мене, до 95 рублів за долар. Але це набагато вище, ніж раніше. Так як частина імпортних товарів достатньо велика, то відповідно будуть зростати ціни на прямі імпортні товари, на імпортні комплектуючі і сировину. І це призведе до того, що інфляція буде якраз розкручуватися. А ще росіяни обов'язково відчують дефіцит робочих рук. У російських спілках нацменшин констатують відтік працівників, що приїздили у Росію на заробітки. Їм просто невигідно працювати за зарплату у рублях. Даніл Снісар, Валентин Беліч, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.